Продовжуємо розповідати про відновлення дорожньої інфраструктури області, повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Сьогодні покажемо результат проведених робіт на Берегівщині у межах автомобільної дороги загального користування місцевого значення О07-03-01 Теково-Королево-Новоселиця. Дорожники відновили покриття на окремих ділянках та провели ямковий ремонт асфальтобетоном. Таким чином відремонтовано 3,5 кілометри автошляху. Завдяки проведеним роботам якість проїзду покращилась у межах СМТ «Королево» у напрямку села Черна, повідомляє Мирослав Білецький.